teacher Martina Bednarova told children at her elementary school that there was no ongoing war in Ukraine. Paní učitelka je spíše oběť ruské válečné propagandy, různých konspirací a uvěřila tomu natolik, až začala to zatahovat do školy a vtloukat to do hlav těch dětí, což hodnotíme jako nepřípustné. Opírala třeba tím prohlášením, že v Kyjevě se nic neděje, přitom Kyjev byl od 25. února hlavním terčem těch útoků. Paní učitelka ztratila už kontakt s realitou a to je samozřejmě problematické, aby někdo takový ty děti učil. Asi by bylo špatně, kdyby někdo, kdo učí fyziku, tak hlásal to, že je placatá země. I met people who were coming from Ukraine to try to find safe haven. They were actual refugees fleeing what they said was a war zone. Were they lying? I just think they might be actors, as far as I know. I believe that they might be actors. I believe that the government is paying them to do that. That's a lot of actors. Sdílejte, než to smažou. Vítejte u druhého dílu nového pořadu. Právě jsme ve vlaku uprostřed Ukrajiny a někteří lidé si myslí a šíří informace, že na Ukrajině není žádná válka. No a tak jsme tady, abychom se o tom přesvědčili na vlastní oči. Pojďte se podívat s námi. Už na nádraží na polsko-ukrajinských hranicích nelze přehlédnout, že většina cestujících, odhadem přes 90%, jsou ženy, případně děti a staří. Na muže tu narazíte jen výjimečně, většinou ve vojenském. Musí bojovat. Ve válce, která prý neexistuje. Nebo leží na hřbitově. Přízraky některých jsou pak tady. Na náměstí Nezávislosti, na Majdanu. Každá vlaječka, každá fotka, jeden lidský život. Tátové, manželé, bratrové, synové, vnuci, kamarádi, třeba i 19letí kluci. Zkuste si představit, že by to byli vaši blízcí. Jsou to tisíce a tisíce vyhaslých lidských životů, včetně dětí, studentů, žen a dívek. Třeba 24leté Oksany. Každý den se tu s někým loučí. Například v den našeho natáčení tady na kyjevském náměstí Nezávislosti s mladým Sergejem, kterého ruský dron zabil v den jeho 25. narozenin. Я Сергія Іконнікова, якого сьогодні тут ховали, знала 4 роки. Ми познайомилися тут же, на Майдані Незалежності. Ще хотіла йому написати тоді, згадати, що 4 роки сповнилося, 5-й пішов. Але так і не сталося. Він був дуже активним, він на всіх акціях був головним рупором, задавав біт на бочках, позитивним був. Зараз, от так дивлячись, йому було всього лише 25 років, він помер в день свого народження. І російський дрон обірвав йому життя, як писали, в 2-й годині дня. І велика кількість людей зараз навіть говорили на похоронах, писали йому привітання з днем народження, але він уже так і не встиг їх прочитати. З нього би насправді вийшов просто неймовірний політик, який би і корупцію зміг би дійсно бороти, і який би мав свою думку, він би її відстоював, не дивлячись ні на що. І Україна дуже багато втратила, втративши його. Згадати Пражську весну. У вас в якому році була Пражська весна? В 1968 році. Це були жахливі події. І я думаю, ще живуть люди, які їх пам'ятають. Ще б я їм порадила згадати ще раніше анексія Судет.
Так, це теж були дуже жахливі. Почерк Радянського Союзу. Це типовий почерк радянських країни-агресора, яка особливо люто ненавидить українців. Це нас одвічний ворог. Вони просто хочуть знищити нас. Розумієте, їм це не війна, це просто геноцид українського народу. Ми вже як українці тут просто боїмося жити, розумієте? І до вас ми в Чехію, ми не можемо всі за кордон виїхати, розумієте? Не можемо всі. Але просто, якщо світ це свідомий, це буде проблема для всього світу. Ця країна ніколи не зупиниться. Ця країна тільки по суті своїй покликана воювати і більше нічого, а не створювати. Щодо війни, Росія – це імперська країна. Їй не потрібні люди, їй потрібні території. Тобто вона приходить на нові території. Їм потрібні території, якраз території, не люди. Їм потрібно взяти території і брати звідси ренту, розумієте, просто. Одні території вони спустошили, у них 1/6 земної чи 7 суші зараз, розумієте? Їм якраз би звідти данину збирати, розумієте? Монополізувати наші ресурси. Якби вони думали про людей, то вони б так масово їх на убой не гнали і наших не вбивали би. Ми дуже вдячні чеському народу, який нам дуже-дуже допомагає. Їм потрібна територія. Нашим біженцям, нашим дітям. А ми тут чинимо спротив. Оцей хлопець, йому було 25 років. Він загинув в день свого народження. Розумієте? Якого ми 25 років, він загинув. І ми його дуже гарно знали, але у нас кожен день вмирають на війні там хлопці. У нас країна велика. У нас велика. Тобто, якщо Чехія, вона ж невеличка, да, маленька, там десь зразу відчувається війна. Тут, бачите, війни немає. Але я з Дніпра, там є війна. Там 100 кілометрів Запоріжжя, атомна станція, там є війна. Є війна на Донецьку, там 200 кілометрів в сторону Дніпра, там теж війна. У нас повітряні тривоги, от сьогодні вночі була повітряна тривога. Тобто ми живемо в стані війни, але бачите, у нас працюють кафе, у нас працюють люди. Наше завдання зараз бути єдиними. І в тому числі ми дуже-дуже вдячні європейцям. Тому я дуже вдячна людям, які нас підтримують. І велике вітання чеському народу. Сергій Коніков, йому було 25 років всього, і він пішов на війну. Розумієте, він пішов, 72-га бригада, да? 72-га бригада, це та бригада, яка захищала Київ. І у нас Київ, от ви знаєте, за тиждень до повномасштабного вторгнення у нас була акція. І мене журналісти з Ройтерса питали, що ви будете робити, коли нападе Росія. Я казала, ну я тут буду, я нікуди не поїду. А вона, ви не розумієте, коли вони нападуть. Ну ми залишилися тут. І як могли, кровоспас крутили, ну це такі спеціальні, плели сітки, зараз допомагаємо як волонтери, наші хлопці пішли на фронт. Тобто ми тут, і ми просто будемо все робити, щоб повернути наші території, але треба ще політичне рішення. Ви самі розумієте, що треба гарантії безпеки. Ну, це дуже важливо для нас. Дякуємо вам. Слава Україні! Samozřejmě válka nevypadá tak, jak si ji představujeme z válečných filmů. Nikde na světě se neútočí non-stop na každém místě. A tak stejně jako například u nás za okupace i tady na Ukrajině, dál ti, kteří přežili, žijí své životy. Musí. Jen nikdy neví, kdy a kde přijde další útok. Kdy zaútočí další dron, kdy spadne další raketa. A tak jsou ulice plné vojáků nebo třeba zátaras proti tankům. Všichni, kteří tady žijí, a všichni zaměstnanci velvyslanectví České republiky jsou zde zpět po zahájení invaze a poté, co byla ambasáda evakuována od června 2022. Prožíváme společně s Ukrajinci všechny ty hrůzy, které se tady dějí. Vidíme přílety raket, vidíme přílety dronů, vidíme bombardování, dělostřeleckého střelování těch oblastí na východě Ukrajiny. Nevím, ti, co tvrdí, že na Ukrajině žádná válka není. To znamená, že
jestli tomu správně rozumím, že Rusko žádnou válku proti Ukrajině nevede. Nevím, z jakých zdrojů čerpají, ale je to regulérní válka Ruské federace proti Ukrajině. Ta atmosféra samozřejmě je ovlivňovaná právě tou možností, že kdykoliv může přiletět dron, kdykoliv může přiletět raketa. Znovu pro ty dezinformátory těch záběrů, kdy přiletí raketa na civilní infrastrukturu, na civilní objekt, těch je spousta. Stačí se podívat na internet. To, že se podíváme po Kyjevě, to, že Kyjev žije, tak je to přirozené. Samozřejmě nelze veškeré obyvatelstvo poslat na frontu. Ta země musí fungovat ekonomika. To je jedna stránka věci. A druhá stránka věci, víte, když se bavím s Ukrajinci, všichni jsou tou válkou postižení nějakým způsobem. A to, že občas zajdou do kavárny, občas zajdou do restaurace, já jim rozumím. Žít neustále ve stresu. Žít neustále s pocitem, že tady zítra nemusím být, to je samozřejmě něco strašného a nedivím se jim, když chtějí být na 2 hodiny, mít pocit, že normálně žijí. Řekněme někdy do července těch poplachů bylo 35, 45, 55. Nejhorší byl asi květen, kdy byl každou noc poplach, 4 noci po sobě poplach, pak 1 noc klidná, ale člověk stejně nespal, protože ten poplach očekával přílety raket nebo dronů. V poslední době těch poplachů je výrazně méně, což lze vysvětlit tím, že Ruská federace šetří rakety na zimní období, aby mohla útočit na energetickou infrastrukturu, protože v zimním období, když poklesnou teploty pod minus 10 stupňů, tak ten efekt škod bude daleko větší. Na Ukrajině platí zákaz nočního vycházení. Tady v Kyjevě od půlnoci do 5 do rána. Už po 23. hodině se ulice pomalu vylidňují, aby to lidé stihli domů do půlnoci, kdy už nikdo nesmí být venku. Na východě Ukrajiny je pak zákaz nočního vycházení ještě delší. Od 21 večer do 6 do rána. Ačkoliv se Kyjev okupantům ubránil hned na začátku a je v tuto chvíli naštěstí mimo frontovou linii, válka je tu cítit na každém kroku. A to i ve chvílích, kdy nepadají rakety. Například tady před chrámem svatého Michala. Zničená technika, a to nejen vojenská, ale například i osobní automobily. A tohle je chrámová zeď. Od shora až dolů je plná fotografií těch, které ruští okupanti zabili. Ačkoliv je dlouhá přes 100 metrů, je zaplněna až do svého konce a už na ní není místo. Je to mrazivý pohled. Každý den se u zdi scházejí pozůstalí. Na Ukrajině snad není nikdo, kdo by nepřišel o někoho blízkého. Například paní Irina. Před měsícem a půl jí válka vzala 2 její kamarády. Sama pochází z vesnice Hlibivka, kterou Rusové vyplenili. Má jediného syna a ten má za měsíc narukovat.
как это нет войны? А что, не видит? Телевидение не видит? Мы каждый день показываем, что у нас творится и что люди не знают. Конечно, это фейк, и все люди, по-моему, уже в мире знают, что такое война, тем более то, что у нас сейчас происходит и случилось в Израиле, то это просто дух захватывает, потому что то, что сделали у нас на Украине, делают, и теперь получается в Израиле, это просто нельзя словами описать. Сейчас я езжу к маме в деревню, то там практически не осталось ни молодых ребят, ни мужчин. Вот остались только дедушки, бабушки. И просто вот смотришь только пожилые бабушки, которым просто нечем не помочь. Убиты их сыны, внуки, и это просто нельзя передать. Вот у нас в деревне вот похороны почти каждый день. Уже я даже не знаю, что вот как после войны мужчин, наверное, совсем не останется. Моя мама была в оккупации, но она с братом. Оттуда нельзя было выбраться, потому что взорвали мост, и было оккупировано почти 2 месяца там. Ну вот, приходили каждый день, забирали, что можно, и продукты, и выбрасывали, забирали все, что можно было только. Ну вот у меня мама лежачая, она после 6-го инсульта. Но вот брат остался с ней. Я туда попасть не смогла, потому что я была на работе. Они там были, как могли, выживали. Но они, конечно, там творили, что хотели. Это Киевская область, село Глебовка. Глебовка. Это 6 километров от Катюжанки, где было просто... Там такое творилось, по-моему, весь мир знает, что там было. Это ужасно. Natálii zase válka, která podle některých neexistuje, v květnu letošního roku vzala švagra Sergeje, tátu 3 dětí, týden po jeho 41. narozeninách. Natálie se svou 17letou dcerou utekla z Chersonské oblasti, kterou Rusové okupují, a popisuje zvěrstva, která tam páchají, včetně unášení ukrajinských dětí do Ruska. Это моей сестры, это близкий, он помогал нам выезжать с оккупованной территории. Он помог нам выехать с оккупованной территории, помог тут поселиться, нашел квартиру и пішов на війну и загинул. Буквально пішов взимку, в січні, январь по-русски. В січні пішов на війну и все 9 травня загинул. Да. В Донецкой области. Нет, Харьковская область, тут написано, да. Купенский район, да. А мы остались на оккупованной территории. Він помогал нам выезжать. Помогал, виїхали ми сюди, він нас зустрів і тут знайшов квартиру, ми тут зараз тимчасово проживаємо. Мама залишилась на окупованій території і розказує, що дуже ж нас чекає, тому що стільки розлуки времени взагалі не було, щоб і я, і сестра моя, ми всі повиїжджали. Одна мама залишилась, ну і дом охранять, і ждет деокупації, жде нас вона. А так дуже, говорить, тяжело, дуже багато цих воєнних кругом, дуже важко. Молодежи вообще там нету, вся выехала, детей нету, остались в основном одни пенсионеры, и так это самое. И тот, кто решив зрадити Україну і працює там на это. А так там не залишилося, говорить, дітей взагалі немає. Ділають дитячу площадку, каже, для кого дітей немає. Діти навчалися, да, української мови, вони обрали взагалі український язик. И детям рассказывать, что тут исконная русская земля. Так детям рассказывать на оккупированной территории. Что Генический район, Новотроицкий, это исконно русская земля. Им скажут в школах. В школах такое рассказывают детям. Что это Россия? Да, это Россия исконно русская была. Это Украина, тут вообще ничего Украины, тут там Советский Союз и все было. И в школе должны детям говорить по-русски? Обязательно.
Обязательно должны говорить по-русски, не дай Боже. У них делают такое, ну, в общем, уже с детства, но там их мало детей осталось. Но те, которые остались, те, которые будут травмированы. Украина назад возвратит оккупованные территории, и вот эти дети останутся травмированы. Им в голову забивают русскую пропаганду. Вообще перевернутое все. До такой степени перевернуто. Вы до нас зашли, до дома. Оккупировали прямо вот так вот. И в школе вот такое 1 сентября, когда было 22 года, 1 сентября дети пришли в школу, так там сразу же, чтобы, не дай бог, их загоняли, родители не хотели отдавать их. Дистанционно, у нас же можно было по интернету дистанционно заниматься в украинских школах, записывать детей дистанционно в украинские школы. Так они ходили по домам с военными, русскими военными, с автоматами. С автоматом? Да. Говорили родителям с угрозами, если вы не будете детей отдавать в наши школы, мы будем вас лишать родительских прав и забирать детей. Да, с такими угрозами, и родители, что боялись, отдавали детей. И потом они вот так вот, считается, детям замыливали голову сразу своей русской пропагандой. Забирали детей. Забирали? Чтобы они ходили в школу. Да, обязательно. Где должно говорить по-русски, это Россия, это пропаганда. А когда они ходили, они собрали детей? Да, были, даже вот сейчас я с мамой разговаривала недавно, она говорит, есть такие случаи, что забирают детей и увозят. Увозят? Да. В Россию? В Россию. Забирают детей и увозят. Страшливо. Да, забирают. Это не единичные случаи, там, что те дети, которые это забирают. Да, ждем домой, хотим, конечно, домой, чтобы была Украина целая, вся целостная, без всяких таких, как сейчас была оккупация, это ужас. Мы были в этой оккупации, как эти войска заходили, как этот страх был, это мы все видели. Это все пережили и выезжали с оккупации, страшно было. Několikrát jsem tady měl slzy v očích. Například, když jsme potkali 34letou učitelku Taťánu. Klečela, plakala a hladila fotku svého muže, Dmitra. Přišla o něj před 4 měsíci. Mají spolu 2 syny. 2letého Marka a 9letého Maxe. 10leté výročí svatby slavila, pokud se tomu tak vůbec dá říct, на його гробі. Ось, я його ношу каблучку, а тепер ось тут. We stay alone. We have 2 children and yeah, 2 boys. 2 boys, 9 and 2 years. Little boy don't remember his father. He's only photo, video, that's all. Він казав завжди, що я там для того, щоб вони не прийшли до вас і не зробили те, що вони робили там з людьми. У нас 2 синів, 9 і 2 роки. Чоловік прожив тільки 33 роки. Отримав поранення, 4 дні реанімації і, на жаль, смерть. Я сьогодні приїхала в Київ, завтра я беру участь у такому чудовому заході. Ми малюємо картини, називається «100 картин. Історія неймовірного кохання». Це малюють дружини загиблих військових. А сьогодні в мене є вільний день, я сьогодні прийшла до стіни, ось фото свого чоловіка приклеїла. Він 4 місяці тому загинув під Красногорівкою внаслідок артилерійського обстрілу. Це не люди, це варвари. Варвари. Бо так люди не роблять. Це варвари, справжні абсолютні варвари. Я не знаю, як. Людина не повинна знищувати іншу людину, так? А вони народжуються з цим. Подивіться на їхню пропаганду, вони абсолютно завчені на те, що треба знищити українців. Україна не повинна для них існувати. І біда в тому, що якщо Європа не зрозуміє, що Україні треба допомогти, вони будуть наступні. Бо ми їх зараз зупиняємо.
як і завжди було, зупиняли завжди, і в часи давні зупиняли цих варварів звідти, зі Сходу. Ми були щитом перед Європою, кордоном. А тепер виходить, якщо нам не будуть допомагати, вони підуть далі. І ті європейці, які думають, що підтримують Путіна, будуть з ним дружити, і він їм буде потім… Ні, такого немає. Путін не визнає слабості, він просто їх знищить наступними. Ось так ми святкували. Це вже я прийшла до нього на могилу. Мало б бути 10 років, але he died. A tohle je Borodянka, městečko 60 kilometrů severozápadně od Kyjeva. Ještě nedávno v těchto domech žili lidé, rodiny s dětmi, mladí, staří. Pak přišli Rusové. Co způsobili, netřeba komentovat. Vidíte to na vlastní oči na každém kroku. Snad jen to, že z pouhých 13 000 obyvatel Rusové povraždili 400 lidí a další desítky lidí jsou stále pohřešovány. Někteří z nich zřejmě leží v ruinách zničených domů. Ми дуже тікали. Таке робили, що це страшенно. Ми тікали. Вони, во-первых, людей катували. Вони шукали, хто в АТО. Це понятно. У мене зять в АТО, син в АТО. Ми саме тікали отсюди, щоб нас не закатували. Вони людям голови відрізали, вони ізнасилували, дівчат ізнасилували. Вони тупо таке робили. Що це за визволителі до нас прийшли? Ну, як були тяжело. Йшли, ховалися, в підвалах сиділи. Тікали 2 числа, 2 березня ми втекли. Стріляли, бомбили. Ну, важко було. Потім, як сюди зайшли, розкрадали дома, убивали. Ну, тяжело було. А ваш дом... У нас попав в дом снаряд. Теж машину вкрали, ну, багато всього. Ну, ми виїхали, слава Богу, ми виїхали, але вони були в нас у домі. Там загинуло 14 чоловік. На превеликий жаль, авіаційна бомба зруйнувала також частину підвального приміщення, в ньому знаходились люди. 28 людей в нашому селищі вважаються безвісти пропавшими, а всього під завалами будинків, які були розстріляні із вертольотів, які були розстріляні літаками, скинуті авіаційні бомби, під завалами ми дістали 48 тіл. Було березня 22-го року. Російські самоліти не летіли, це все розбомбили. Дуже багато людей загинуло. Ось тут загинули люди, там загинули. Вибачте мене, боялись люди на вулиці. Вони приходили, якщо людина, от в мене сусідка, да, вона тут залишилася в окупації, да, ну ми втекли лічно. Вона говорить, каже, зайшли, подивилися, що я варю їсти. Вони картошку повигрібали із супу, говорить, каже, а ти юшки поп'єш, бабушка. Що тут робилося? Це страшне. І люди дуже боялися, і боялися. Tohle byl před ruským bombardováním jeden z bytů. Stejně jako i jinde na Ukrajině, i tady umírali bohužel děti. A to Rusům nestačilo. Když Borodянку opouštěli, celé město zaminovali. Це сталося 1 березня 2022 року. Російські окупаційні війська скинули авіаційні бомби на мирні будівлі нашого селища. На превеликий жаль, під завалами загинули люди. Поруч ми можемо побачити тут також дитячий садочок. Тут не було ніякої ані техніки, не було ніяких фортифікаційних споруд. Просто мирні будинки наших мешканців були знищені в результаті авіаційного удару. Були скинуті 250-кілограмові бомби на цей будинок і на будинок, який стоїть тут поруч. Далі також були скинуті авіаційні бомби на будинки двоповерхові. Розстрілювали і знищували просто мирне населення для того, щоб залякати, підкорити, показати, що таке російські війська і ті міста, які створювали супротив, вони почали знищуватись. Але наш дух не зламати, наші люди вистояли і борються і надалі із росіянами. Освободителі наші. Я таки не знаю, чого вони нас освобождали. Ми жили дуже хорошо, всі хорошо жили. Отут я на вулиці не торгувала, зараз я на вулиці торгую. Через них. А в нас усіх покрали, нас розокрали. Ми торгували, ми жили, ми хорошо жили. Всіх усе є. І всі здобутки ми самі своїм трудом. Нам, на щастя, повезло, ми були поряд, і ми зависли живі. Залишилися. Де ви зараз живете? Модульний будиночок нам запропонували
Польська республіка, поляки построїли модульний будиночок, там мобільний, да. Там проживаємо тимчасово. Сьогодні відбудовуються наші дитячі садочки, школи. Hope International, американська компанія, відбудовує садочок. Також вся європейська спільнота допомагає коштами, які використовуються у відбудові нашого селища. Ми відбудували 62 криші школи в Бородянці за допомогою Литви, за допомогою Швейцарії. Відбудували дах у гуртожитку, також Угорщина, Словакія. Всі нам допомагають у відродженні нашої інфраструктури, у тому, щоб Бородянка знову ж таки відродилася і наше містечко стало краще іще, ніж було. Ми навіть не хочемо, щоб вони сюди заходили. Ми не хочемо цього руського міра. Ми хочемо, щоб в нас свобода була і скоріше, щоб ця війна закінчилась. Ми молимося, ми встаємо, молимося, лягаємо, молимося за наших визволителів. Ми знаємо, що нам Європа дуже багато допомагає. Ну мало, хай ще більше допомагає іменно. A tohle je Buča, 25 kilometrů od Kyjeva. Na místě, kde stojím, nechali ruští okupanti vykopat masové hroby. Jména 500 mrtvých, zavražděných, připomíná tento památník. Co tabulka, to jeden lidský život, jeden lidský osud. A tohle je Irpiň hned vedle Buči. Tohle bylo místní kulturní středisko. Tady se ještě nedávno lidé smáli, bavili se, užívali si kultury, prostě žili. Všech, se kterými jsme tady na Ukrajině natáčeli, jsme se zeptali na stejnou otázku. Co by vzkázali lidem, kteří v České republice, případně někde jinde, válku na Ukrajině zpochybňují? Хай приїдуть, подивляться. Ми тут нікого не виганяємо. Хай просто приїдуть і подивляться на нашу Бородянку, подивіться. Нас дуже багато тут моїх знайомих загибло. Дуже багато що загибло. Мої знайомих, які тікали, і вони не встигли утікти відсюди. Як самоліти тут це зривалося. Я то кажу. Хай вони приїдуть і подивляться, що вони кажуть, що війни нема. Хай вони приїдуть і подивляться. Виганяти нікого не будемо, бити теж не будемо. Хай вони просто поїдуть і подивляться. Вони просто зараз бояться общатися навіть з нами, вони навіть бояться. Ми їм висилали, знаєте, по вайберу висилали, показали Бородянку. У мене чоловік сам воєнний. І в нього дуже багато друзів. Чорнобиль як зорвався, в нього ж по Україні, по Росії дуже багато друзів. І вони попитали: Саша, як ти? До мого чоловіка. І Саша їм Бородянку показав, що вони зробили. Вони таки сказали: кріпіться. Більше після того зв'язку з ними нема. Вони бояться. Там, ну таке, на самом деле, там свободи слова нема, нічого нема, них показують непонятно що. Я бажаю, щоб вони приїхали, подивилися, що вони зробили. Оце руський мір зробив, і все. Ми руського міра, їх не просили, і ми жили дуже добре. Я би їм сказала подивитися на обстріли, які відбуваються щоночі і щодня по українських містах. Я би їм сказала подивитися на некрологи, які можна побачити, просто відкривши стрічку Facebook, і побачити оплакування майже щодня когось із знайомих, когось із побратимів, військових. Війна є, і ми сподіваємося, що вона скоро кончиться. Ми дуже це ждемо і дуже сподіваємося, і наші хлопці всі повернуться з війни, всі до своїх сімей будуть живі і здорові. І ми їм допомагаємо, і гроші скидаємо, все ми. І у нас тут сітки плетуть воїнам у Домі культури. Ми здаємося там і покривала, і це все. І воно, можете подойти, там сохнуть речі, які красять, і плетуть сітки. На превеликий жаль, війна є, до нас і надалі привозять тіла наших загиблих
воїнів, які захищають Україну на Сході, які захищають Україну на півдні. На превеликий жаль, війна продовжується. І українська армія поповнюється нашими і добровольцями, і призовниками. І люди і надалі, наші українці, продовжують боронити кордони не тільки свої, тому що Україна – це Європа, і Україна боронить, я вважаю, і кордони всієї Європи, захищаючи мир європейців. Не мають ніякої ні совісті, не мають ніякого честі, бомблять громадські будинки, садики, лікарні, все, що можна, але це не по-людськи. Війна йде, і ми переможемо обов'язково. Перемога буде за нами. Доки живу я, доки живуть мої діти, ми їх не пробачимо ніколи. Так само і мої онуки будуть живі, ми їх ніколи не пробачимо. Жодні слова, жодні репатріації, жодні вибачення нічого не замінять. Наших кращих людей немає. І нам це нічого не замінить. Росія була окупантом завжди. Починаючи з давніх часів, вона завжди знищувала Україну, завжди. Не було такого, я не знаю, століття, в якому вони не воювали, не приходили нас знищити. Чому? Бо ми краще живемо, бо ми працьовиті, бо ми не хочемо коритися царю, бо ми вільні, тому нас потрібно знищити. Ми ж до них не прийшли додому, ми в себе вдома. Їм немає пробачення, вони повинні бути знищені. Вони до нас прийшли з мечем, значить з меча вони повинні полягти. Це все. Важко. Просто коли ти маєш плани на життя, а зараз планів немає. Ти не знаєш, як жити, в тебе двоє дітей, і людина, з якою ти хотіла прожити до старості, його більше немає. Я не знаю, як можна. Ви повинні жити так. У мене є діти, я повинна далі жити так, піднімати. Я їм завжди кажу, ви діти героя. Але це важко, коли ти планував все життя з цією людиною прожити і залишитися самій. 2 роки тому ми з ним тут гуляли. Гуляли. Дуже важко. Важко, бо ти розумієш, що 2 роки і людини вже немає. У нього теж були плани, так якісь. І Росія все знищила. Одним ударом вона все знищила. Tak takhle vypadá válka, která prý neexistuje. Přál bych všem, kteří zpochybňují, aby se sem aspoň na chvíli na vlastní oči podívali. A to jsme točili v uvozovkách jen v Kyjevě a jeho okolí. Na východě Ukrajiny je situace ještě daleko horší. Frontová linie, nefunguje na mnoha místech elektřina, topení, veřejné osvětlení. A žijí tam děti, dospělí, staří, mladí. Ukrajina potřebuje naši pomoc a všichni, se kterými jsme tady hovořili, za ní děkují. A jen tak mimochodem a na okraj, víte, jak se ukrajinsky odpovídá na slovo děkuji? Buď láska. Tak prosím, buď láska. Děkuju, mějte se dobře a brzy na viděnou.